11 на годиннику. Про останні події на цю мить. Далі в новинах на ТВАЙ. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Обстріл школи у Донецьку, внаслідок якого загинули діти, вівся із території підконтрольній бойовикам. Про це ствердно говорять у Міністерстві закордонних справ. У відомстві зауважили, снаряд терористів був випущений з Макіївки. Нині обставини трагедії з'ясовує і спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Нагадаю, напередодні терористи обстріляли спортивний майданчик школи номер 63. Примітно, у ній свого часу навчався мільярдер Ренат Ахметов. В результаті обстрілу двоє дітей загинули, ще четверо важко поранені. За їх життя наразі борються лікарі. Артилерійські групи на озброєнні, у яких 12 гаубиців, вже у Київському районі Донецька. Гарматні розрахунки укомплектовані російськими фахівцями. Їх охороняють тамтешні бойовики. Місцеві припускають, варто чекати нової масованої атаки терористів на житлові квартали. На тепер у Донецьку спокійно. Залпів, стрілянини і вибухів не чути, повідомляють у міській раді. Громадський транспорт працює у штатному режимі. Аварійні бригади посилено працюють над відновлюванням газу електропостачання. Протягом години бойовики із Градів обстріляли позиції українських силовиків поблизу Гірського та Золотого, повідомляє прес-центр АТО. Втрат серед українських військових немає. Окрім того, бойовики неодноразово обстрілювали позиції військових поблизу Дебальцевого та Чернухіного, а також Горловки. У районі Донецького аеропорту ніч минула спокійно, але бойовики вели артилерійський обстріл позиції сил АТО в Новокалиновому зі сторони Авдіївки. В цілому за ніч зафіксовано 15 обстрілів у різних районах на сході України. В районі населеного пункту Пєскі діє снайпер бойовиків. Вживаються заходи для його нейтралізації. На визначеній ділянці траси Бахмутка обстановка контролюється силами антитерористичної операції. Вночі бойовики обстріляли наш блокпост в районі населеного пункту Кримське, а за артилерії – Вільхове. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на провокації бойовиків за умови, що це не завдасть шкоди мирному населенню. На півдні Донецької області обстановка стабільна та підконтрольна силам антитерористичної операції. Через складні погодні умови прольоти безпілотних літальних апаратів бойовиків не відбувалися. Бойовики змінюють тактику з обстрілів до атак позицій українських військ, повідомляє група «Інформаційний опір». Зокрема, це відбувається у районі Дебальцевського плацдарму поблизу Чернухіного. У складі атакуючих груп в основному російські козаки. Вони прагнуть прорвати оборону українських військових. Сили АТО відбивають атаки противника у районі Пісків. Силовики знищили одну та розбили дві групи диверсантів-терористів. Росія продовжує красти вугілля з Донбасу. Представники спеціальної спостережної місії ОБСЄ, які базуються на російських прикордонних пунктах пропуску Гукове та Донецьк, повідомляють, що вантажівки продовжують перевозити вугілля з Луганської області до Росії. Причому спостерігачі бачили, як російські митники перевіряли, чи були машини пустими, коли в'їжджали на територію України. Водночас до Щастя, де знаходиться Луганська ТЕС, прибула змішана батальйонно-тактична група російської армії. У її складі до 50 одиниць бронетехніки, включаючи танки. Російсько-терористичні війська нанесли удари по під'їзних шляхах до станції. При продовженні подібних обстрілів підвезення туди вугілля стане взагалі неможливим. Понад 80 тонн гуманітарної допомоги доправили рятувальники ДСНС на Луганщину. Продукти, дитяче харчування, теплі речі та засоби гігієни закупив уряд України. Наразі фури розвантажують на складах. У подальшому працівники Луганської ОДА розповсюдять цю гуманітарну допомогу серед місцевих жителів. Загалом у проблемні регіони планують доставити понад 370 тонн гумвантажу. З держбюджету на це виділили 10 мільйонів гривень. Закупили товари першої необхідності, сформували вантаж і зараз розвозимо по цих областях. На сьогодні загальний обсяг вантажу складає приблизно 370 тонн. Найбільший канал постачання зброї ліквідовано. Запорізькі міліціанти викрили злочинне угруповання, яке перевозило зі сходу України зброю і збивало її як в інших областях, так і за кордоном. Група складалася із 10 чоловіків. Усі вони добре розумілися на зброярській справі. Загалом в арсеналі зловмисників були гранатомети, кулемети, автомати, пістолети, обрізи мисливських рушниць та гранати. Крім того, вилучено протитанкову міну, тротил, 28 артилерійських снарядів, 3,5 тисячі набоїв до різної зброї. Один із затриманих молодиків каже, знайшов усе це добро на річці. Куди у вас це оружие? Нашов. А? Нашов. Де? На річці. На якій?
молочный. Понятно. Усе більше росіян незадоволені політикою Кремля стосовно України. Про це свідчать результати опитування Левада-центру. Кількість росіян, які відчувають тривогу за дії своєї влади щодо України, зросла до 12%. 16% повідомляють про свою байдужість стосовно цього питання. Водночас близько третини опитаних вважають, що Кремль боїться розвитку українського сценарію в Росії та народного повстання проти корумпованого режиму. Штормове попередження оголосили у Римі. Найближчу добу тут очікують проливні дощі, що призведуть до повені. У італійській столиці закрили усі школи, а також археологічні музеї, у тому числі Колізей і Римський форум. Учора негода призвела до надзвичайної події у небі над Римом. Пасажирський літак влучила блискавка. Через це у невеликого лайнера відмовив один двигун. Пілотам довелося здійснити аварійну посадку. На борту були понад 50 осіб, ніхто не постраждав. Поки це всі новини на цю мить. Більше інформації о півдні не пропустіть.